Доброго всім здоров'я! І сьогодні у нас найкращий день. Чому? Бо ми будемо виконувати вправи для нашого здоров'я. Ми будемо виконувати вправи для наших долоней, для наших кістей, для м'язів нашого передпліччя. Пам'ятаючи, що у нас на долоні знаходиться понад 2500 рецепторів. А це означає, що наша долоня може відчувати тактильними відчуттями понад 2500 відчуттів. Для цього спочатку ми будемо виконувати вправи, які дозволять нам розтягнути м'язи наших долоней і розтягнути м'язи наших передпліччів. Для цього виконали таку позицію. Долоні звели біля грудей. І виконуємо такий рух, поступово розтягуючи м'язи наших передпліччів, долоней, виконуємо рух вниз. Виконуємо, пам'ятаючи принцип, від простого до складного. Принцип поступовості. І поступово руки опускаємо вниз. Вправо виконується від 10 до 20, до 30 і більше разів. Добре, розслабили руки, відчули тонус в м'язах передпліччя. І ми будемо розтягувати м'язи наших передпліччів, верхні м'язи. Для цього склали долоні в такій позиції, біля грудей. І намагаємося звести локті. Один, два, три. 4. Руки опускаємо все нижче і нижче. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1. Право виконується 10 і більше разів. Відчуйте розслабленість ваших м'язів передпліччів і розслабили руки. Відчули прилив крові до передпліччів, до наших рук. І наступна вправа, яку ми будемо виконувати, ми будемо розтягувати м'язи бокові, м'язи наших передпліччів. Для цього поставили руку перед собою, долонею назовні викрутили, руку поставили отак. І будемо скручувати долоню. Виконуємо один, два, поступово три, чотири, поступово збільшуючи навантаження, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Викручуємо руку сильніше, один, два, три, чотири. Ці вправи можна виконувати будь-де. 5, 6. Вони не потребують тренажерів, але добре розігрівають наш організм. Поміняли руку. Виконуємо поступово. 1, 2, 3, 4, 5. Збільшуємо навантаж. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сильніше. 7, 8. Всю вправу можна виконувати в будь-якому віці. Користь для організму колосальна, бо на нашій долоні знаходиться повністю весь наш організм. Закінчили вправу, розслабили, відчули, як відбувся тонус взагалі всіх м'язів нашого тіла. І ми будемо виконувати наступну вправу гусачок. Зробили руку, немовби голова гусачка, отак, да? І будемо притискувати долоню вниз рукою, намагатися. Виконуємо вправу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поступово збільшуйте навантаження і збільшувати паузу. Вісім, дев'ять, десять, один. Вправо виконується 10 разів і більше, щоб ви відчули розслаблення наших м'язів передпліччя. Розслабили. Змінили руку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, сильніше, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розслабили руки, постояли, відчули прилив крові до наших долоней, поставили руки перед собою в кулачках і оберти кулаками назовні. Один від 10 і більше разів. 9, 10. І всередину оберти. Розслабили руки. Потрясли нашими пальчиками, кістями, розслабили наші ручки, відчули тонус в цьому організмі, постояли від 30 секунд до 1 хвилини спокійно, виконали вдих, видих, вдих, відчули, як кров заграла в нашому організмі, видих, знову вдих, видих. А я бажаю вам міцного козацького здоров'я, козацької наснаги і козацького завзяття.